Головний атрибут новорічних свят уже у продажі, тож питання, яку ялинку нести додому, стає дедалі актуальнішим. Та чи правда, що купуючи штучну ялинку, ми рятуємо живі? Дізнавався Кирило Воронко. Це одна із державних плантацій новорічних ялинок. Цілий гектар зелених красунь. Це, бачите, бантики оці стоять жовтенькі. Це ті ялинки, які ми відібрали для реалізації в цьому році. Всі остальні ростуть далі, чекають свого часу. Процес вирощування доволі тривалий. Щоб ялинка досягла 2 метрів, потрібно щонайменше 10 років. Ціна на головний новорічний атрибут залежить від висоти. До метра коштує 90 гривень, 1,5 – 120, а двометрове деревце обійдеться у 150. Хоча у лісництві кажуть, що попит на природні ялинки останнім часом упав. Ну, ми реалізуємо десь порядка 1000 ялинок в рік. Ну, раніше ми реалізовували 3000, але зараз багато штучних ялинок люди купляють, тому від спросу. Штучна ялинка до 2 метрів потягне на 600 гривень і вище. Можна сказати, економно, але, як виявилося, не надто екологічно. Для виробництва штучної ялинки використовуються викопні палива і пластмаса, нафтові залишки нафтових продуктів. Тому, власне, використовуючи штучну ялинку, ви будете впливати більше, додавати до проблеми, які пов'язані із зміною клімату. Тому фахівці радять все-таки надати перевагу живим ялинкам. Найкращий вихід – це придбати самостійно на розсаднику живу ялинку в горщику, потримати її на Новий рік, відсвяткувати, потім перенести в холодне місце і весною висадити в себе або десь в парку на подвір'ї. А якщо живу, але не в горщику, то зрубано тільки у законний спосіб. Перевірити легальність дерева можна на сайті або у мобільному додатку «Ялинка.Інфо». Це вже цей чип показує, що ця ялинка зрізана в фастівському лісгоспі. Вона законна, вона вирощена в лісі, а не привезена з Чорнобиля чи ще откуди. Щоб ялинка простояла за 2 тижні і не обсипалася, лісничі радять поставити її у відро з вологим піском і усі свята поливати. Кирило Воронко, Дмитро Курченко, Богдан Савруський. Новини телеканалу «Інтер».